цікаво, ну, для мене, наприклад, цікаво. Ось у гэтым, наприклад, ёсць частка, ну, потому что яны так гавораць, потому что есть такие, ось яны так промовляюць, яны так призвичайліся, що є шмат українських слов. Ой, мой косу, косу, косу вараний, все знайти спокой для моєї душі. Ой, мой косу, косу, вараний, подкажи, мой коник, будь ласка, подкажи, подкажи, мой коник, будь ласка, подкажи. Я шукав його у домі, але там моя сім'я. Я шукав його у лісі, але там банда моя. Я шукав його у полі, але там вітер дурний. Я шукав його у стайні, а ти там мой вороний. Ой, мой косю, косю, косю вороний. Спокой для моей души. Ой, мой косу, косу, вороний, подкажи, мой коник, будь ласка, подкажи, подкажи, мой коник, будь ласка, подкажи. Мой спокой край родный, тех коноры годность, твой спокой поміж собров, яким потребна вольность, твой спокой у стрельбе, ты что батька дал, твой спокой у верным кони, який ратовал. Ой, мой косу, косу, косу вороний, честно найти спокой для моей души. Ой, косу, косу, подкажи, мой коник, будь ласка, подкажи, подкажи, мой коник, будь ласка, подкажи. Сейчас пробачьте, сказать, нам просто 5 и 6, добре. Ну, коли ви ще не стомилися, то я ще заскриваю пару пісень. Другий альбом, який ми рихтуємо з «На болоті», це буде альбом на